вимиваємо і лікуємо там якісь рани, але застосовувати пестициди в міських умовах не можна. Та небезпека, яку вони становлять для людей, вона перекриває всі позитивні фактори від лікування дерев. Каштани вижила просто екологія і сучасний стан, і не тільки в нас, по всій Європі вижило. І вже 20 років йде мінируюча моль по всій Європі і дійшла і до нас. Тому пропозиція не саджати. Якби їх поливали, якби з ними доглядали, якби насипали сіль взимку, якби їх підживлювали тими ж мінеральними добривами, то, звісно, вони були б у кращому стані. Красиво, коли вони цвітуть, але мені здається, що можна поміняти на якісь вот такі більш європейські дерева, вони реально смотряться, як-то вот наш город смотрится дороже, красивее, ну, як-то презентабельніше. Якщо їх уберуть, то буде дуже жалко. Ось ці свічки, каштани, Хрещатик – це Київ для мене.